Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі з вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Продовжуємо тримати руку на пульсі найголовніших політичних подій світу та країни. Прямо зараз поспілкуємося з політологом Дмитром Карпом. Дмитро, моє вітання. Доброго дня. Доброго дня. Дмитро, готуючись до бесіди нашої, готував питання. І там з приводу ситуації загострення у секторі газу. І на той момент, ще коли питання готував, операція продовжувалася, були вибухи, залізний купол працював, ізраїльська армія працювала. Але тут дійсно ми спостерігаємо, що це дійсно була спецоперація, бо на сьогоднішній день, ще вчора, у 8-й годині оголосили про часткове, не знаю, тимчасове перемир'я, але оголосили. Але вже зранку з'явилася інформація, що міністр військової промисловості Ізраїлю, вивчаючи доклади з цього всього, сказав, що потрібно готуватися і надалі до військових дій. Хочеться у вас запитати взагалі з приводу цього конфлікту, чи дійсно там є загроза, що він якось виросте в якусь велику війну, не знаю, наприклад, з Іраном, і взагалі, чи є там, дивишся на цю ситуацію, чи є взагалі там варіанти вирішення не військового вирішення ось цього конфлікту і зупинення цієї війни, який вже, тисячі років, мабуть, там тисячі років. Не тисячі років, давайте так. Війна в Ізраїлі, війна происходит постоянно. І как бы остановить її, і остановить этот конфлікт, не военным образом, я думаю, что он будет вялотекущий продолжаться, он уже продолжается там 50-60 лет, да, он будет продолжаться еще больше в вялотекущей форме, периодически с какими-то объединениями, нападениями и так дальше. Ну, я отслеживал реакцию Российской Федерации, ни для кого не секрет, что Россия начала плотно зажигать очаги разные по всему миру, да, пытаться зажигать очаги и войны. Это и абхазский конфликт, это и Сербия с Косово, это и попытка поддержать китайско-тайваньский конфликт, это и попытка влияния на Афганистан-Таджикистан, это и попытка в том числе и договариваться с Ираном, договариваться с другими странами, с Сирией, для того, чтобы разжигать конфликт, в том числе и в Израиле. Но не сильно получается у Путина в его сегодняшнем положении никто где-то надавить на государственных лидеров и государственных деятелей, серьезных, да, в восточных стран, в восточном конфликте. Но зато у него получилось надавить на маленькие террористические организации, которые в том числе признаны и в Израиле террористическими организациями, в Израиле, в России террористическими организациями. То есть фактически где-то в небольшом количестве профинансировать для того, чтобы не согласовано с сегодняшней правящей правящей партии, правителем, несуществующей Палестины, не взгоджено с ним, они начали нападать на Израиль, то есть бомбить его, так как это было несколько лет назад. И, естественно, Израиль абсолютно линейно тут же ответил, разбомбил все их террористические группирования, которые их разведка донесла, был, насколько я знаю, погиб один из ваташкив, да, там одной из терроризаций израильцев против Израиля, которые... Но это понятно, что это дело рук России. Но не получилось доказать, повлиять или как-то задействовать свои давления, рычаги, в том числе нефтяные все, для того, чтобы включить конфликт на государственном уровне. Он его начал включать на уровне мелких террористических организаций, просто их финансируя для того, чтобы они наносили удары по Израилю. Цікаво, тобто ми з вами, Дмитро, можемо дійсно спостерігати,
спочатку, ну, будемо лагідно, зміну великого курсу Російської Федерації. Вони дійсно повністю починають орієнтуватися на схід. На схід, Китай, Іран, ось дійсно, ось у цей бік. Ну, ну у них просто не, во-первых, у них не остається вибору працювати і бути в хоча б в якійсь рукопожатному чи в четі цивілізованих стран, да? У них поки є вибір попытки маніпуляції стран третього світу, да? Фактически, ну, или такими же странами-террористами, как и сама Российская Федерация, да, то есть как Южная Корея, Иран, такие же, которые находятся под санкциями. Північная Корея, да. Бо да, Південній Кореї все добре, да. Там взагалі. Я прошу прощения, Северная Корея, все. Поэтому, да, он ориентируется именно на попытки получить и себе поддержку, и попытки создать коалицию против цивилизованного мира среди стран-террористов, среди государств, которые, ну, так или иначе связаны с терроризмом, связаны с, ну, с, скажем, недемократическими управлениями. Но на удивление у него и тут ничего на самом деле не получается, да, потому что он настолько нерукопожатный, что вот этот вот крыхкий мир, который все эти страны или там баланс пытаются устанавливать с полицейским государством, да, и с демократическими другими странами. Они боятся, что Путин своим вмешательством и вообще своим присутствием их разрушит. То есть используют его как такой, скажем, как бугорок для того, чтобы приподняться и крикнуть: там, позвони мне, Байден, там, ну, там, что-нибудь в таком духе. Дмитро, тут цікава ситуація. Ну, якщо споглядати на всю цю геополітичну картину і тенденцію от стосовно щодо визнання Російської Федерації країною спонсором тероризму, то я, якщо дивитися на ось цей, ну, на зміну курсу Російської Федерації і на так званий, ну, я не знаю, ну, там особливої підтримки, так, щоб підтримали, я не бачу, бо санкції і Китай дослуховується, все там робить. А ось, дивіться, я так правильно зрозумів, що після того, як дійсно вона, ну, там, все розуміємо, але дійсно, якщо цей статус отримає Російська Федерація, то ось цей період нейтралітету скінчиться остаточно. Тобто тут вже потрібно бути, бо чому говорю? Бо я знаю, що коли оцей статус будуть вмикати, там така штука є, що він, ну, вже Російській Федерації вже там, я не знаю, які тільки санкції запровадили, але санкції будуть стосуватися країн, які з нею спілкуються, які там, да, прямо, да, чи вже останні, допомагає. Ну, скажемо, всі от сьогодні. Тобто, Дмитро, з нейтралітетом, я так розумію, що ось в той момент, ну, остаточно буде покінчено, і всі дійсно покажут свои обличия. Да, будет, вы все правильно, Гена, говорите, остаточно будет покончено с каким-либо нейтралитетом, и будет очень четко выражено, что страны, которые принимают у себя, общаются или садятся за стол переговоров по какому-либо вопросу, не имеет значения по какому, это будет гуманитарный, это экономический, это какой бы ни был вопрос, садятся за стол переговоров с сегодняшним правительством Российской Федерации, являются их, ну, скажем, спильниками. Все, это будет вызначаться именно таким образом. Поэтому и это отлично понимает и Иран, и Турция, там, и, ну, Турция сегодня выступает таким а-ля мировым посредником во многих вопросах, да, в переговорах с Российской Федерацией, да, держит такой хаб, переговорный хаб, особенно по вопросам энергетики. А все остальные государства – это попытка создавания какой-то коалиции и вмешательства в какие-то демократические инициативы. Россия говорит, что она чем-то укрепит. Ну, я, например, на сегодняшний день, вы помните там посещение Ирана, да, Путиным. Ну, на самом деле, к нему очень неуважительно отнеслись на этой встрече. Точно такая же ситуация с
таким прямым дипломатическим высказыванием неуважения происходило и в Турции. То есть все ожидают этого решения, все понимают, что на сегодняшний день пожать руку Путину, будучи самому даже террористом, это опасно еще большими проблемами создать, создать для своей, для страны, для самого правительства. Поэтому однозначно это решение, скорее всего, будет. Я очень надеюсь на то, что оно будет. И однозначно это обрежет уже всякую возможность каких-либо дипломатических переговоров, попытки держать баланс хотя бы со странами. Иллюзии, Дмитро. Я думаю, что тут уже зникнут иллюзии. Бо ще раз скажу, ця риторика Російської Федерації, знаєте, на яку вони спираються, там, а нас з Китаєм разом 1.5 мільярда. Та я вам так кажу, що зараз будуть вибори в Китаї. Не, це ж не Російська Федерація, мої шановні. Не факт, що там цей Сі Цзіньпінь переможе. Ба більше, там нова людина, яка за ним хоче прийти, вона, вся ця риторика військова взагалі до одного місця, і він каже, що нам економіка, ми стільки всього зробили, стільки всього маємо, давайте, у нас такий кризис був, давайте зараз, вперед. Давайте, нам не потрібна вся Російська Федерація, що вони нам нададуть фактично, що вони нафту, газ, та вони і так її нададуть за території, та самі вони прийдуть. Послушайте, мы много раз, Гена, с вами обсуждали, Китай не является и не будет союзником Российской Федерации. У Китая свои споры и отношения тяганина с Соединенными Штатами Америки, где он пытается себя фактически каким-либо образом легитимизировать в более высшем положении, говоря о том, что слушайте, вы признайте уже наконец-то, что мы тут монстр экономический, мы можем на вас повлиять. А Америка говорит, тут все принадлежит нам. Понимаете, то есть это совершенно другое. Китай не, никакой связи, никаким образом не уничтожит те сдобудки, то, что на сегодняшний день Китай получил, да, это фактически, практически одну из самых серьезных экономик мира, одну из самых серьезных технологий мира они получили, хоть и ворованное все, но все равно оно у них есть, да, и они просто пытаются себя легитимизировать в этом статусе, это ихние вопросы. С Россией они, у них есть только желание одно, это отобрать свои бывшей территории, отобрать Сибирь, и они ее, де-факто они ее уже отобрали, тихой экспансией, де-юре, я думаю, что максимум в течение по-разному. От 10 до 50 лет это случится де-юре. Да, я думаю, раніше. Я думаю, тут така ситуація, що після того, як відбудеться наша перемога, то всі ці процеси, про які ми говоримо всі ці півроку, вони каскадно будуть дуже швидко розвиватися. Дуже швидко. Не так швидко, як це себе представляє. Так, дійсно. Дивіться, тут така, до речі, Турція, казали про Турцію. Зустріч відбулася з Ердоганом і Путіна у Сочі. Зустріч така собі скоротечна, бо там Ердоган, є така інформація, що навіть їсти не стане. Тільки там чай, кофе попив, я не знаю, свого термосочку. Може, зі свого термосочку, бо ризики в Російській Федерації дуже великі. Як ви вважаєте, про що домовлялися на цій зустрічі? Бо інформації дійсно взагалі немає. Тобто була якась зустріч, про що домовлялися. Багато чуток, метал, не метал, Крим, війна, перемови, режим тиші, зерно. Про що могли взагалі домовлятися? Чи Сирія? Про що спілкувалися вони там? Я думаю, что вопрос, скорее всего, касался зерновой угоды и то, что Путин ее фактически срывает и срывает демонстративно переговорный процесс. То есть Путину на самом деле на зерновой угоде показали, что никто, он немножко не согласен и попытался опять создать очередные проблемы, в том числе и гадкий поступок с Оленевкой и со многими другими моментами, которые он показал, что
типа, я тут буду. Ви там можете договарятися, ми там поговорили. Ще про Оленівку ми трохи згодом поговоримо. Да. Тобто, все-таки про зерно думати домовлялися, бо там говорять, я що думаю, Російська, що дивіться, а Російська Федерація тут кажуть про те, що хоче послабити санкції щодо металургової промисловості своєї. І під цей шумок перемовин якось там ось Україні потрібно метал вивозити, продавати. І ми ось тут, давайте ось про це могли виступатися. Ну, на самом деле, да, ну були ж переговори, коли були зернові переговори, підіймався цей вопрос. На самом деле, Путіну чітко дали понять, що ніякі санкції фактично з нього зняти не буде. Ну, то есть никаких послаблений он не получит. Санкции же раздает не Эрдоган и не снимает Эрдоган. Эрдоган может, если где-то перегнет палку, получит еще дополнительные санкции. У него есть за что их получить с его сегодняшним тоже поведением, скажем, по отношению к тому же Кипру и очередными попытками и заявлениями про Кипр, про курдов и так дальше. То есть Эрдоган не влияет на вопрос санкций никаким образом. Это вопрос, Эрдоган все согласовывает в первую очередь с Британией, да? В вторую очередь с Соединенными Штатами Америки. То есть он выставляет, ну, фактически является таким сегодня мировым посредником и мировым хабом в ситуации, связанной с Украиной, Россией, и ему очень хочется стать главным транзитером всех энергетических благ, это там и нефть, и газ, и электричество, и в принципе ему очень удачно собирается практически, ну, получается собрать все через Турцию, да, и ему готовы в этом идти, как бы, я так понимаю, что весь мир готов, чтобы Турция обеспечивала, ну, данную безопасность и была таким хабом, да, то есть и Европа готова, и Штаты, и Британия, и все остальное. Ну, соответственно, представляете, цена и ставки, которые существуют на сегодняшний день, сделать из Турции транзитную, ну, фактически транзитную страну. Німеччину? Зробити з Турції Німеччину? Да. Давайте називати речі своїми назвами. Да, давайте. Ну, це ж так відбувається. Да, соответственно, никакие там какие-либо договоренности и никуда Эрдоган влево и вправо двигаться самостоятельно не будет. Ну, сейчас мы, Дмитро, я, мы про продовжимо. У нас повітряна тривога, тому я кажу нашим телеглядачам, не зволікайте, ідіть до бомбосховища і тримайтеся у безпеці. А ми з вами будемо продовжувати. Пан Дмитро, дивіться, така інформація з'явилася, ну, знаєте так, на протязі цього півроку, ну, 24 серпня вже півроку буде вся ця історія. І знаєте, ось на протязі цього півроку періодично між великими країнами, ну, такими як Сполучені Штати, Велика Британія, Китай, там Російська Федерація, між країнами, які мають ядерну зброю, періодично є така російській мові перелік, такий рахунок, всі на місці. І ось тут зараз відбулася конференція у Вашингтоні. І там пролунала така собі ініціатива про те, що потрібно якось обмежувати розповсюдження ядерної зброї. І ось тут цікаво те, що Китай каже, ну, там, ми тут, ми готові. Бо дивно, Російська Федерація тут не з того нічого каже: о, так ми теж тут, і ми також готові, бо... І ось тут цікаво. Дивіться, коли заходила сюди Російська Федерація, бо спочатку, то ядерна риторика, труха, все, весь світ, все таке інше, воно лунало. А тут вже це, ну, така офіційна справа, Дмитро, ви розумієте? Тобто, і вони... Ну, тобто це Путіна слова, кажуть, що ми готові до цього, бо у цій, я цитую дословно, у цій війні немає переможців. Тому потрібно... Це що таке? Це вони готові до капітуляції? Такий собі момент. Чи про що цей меседж? Смотрите, ну от ми з вами говорили о том, що Росію со дня на день визнають государством-террористом. Росії треба як-то участвовать в международных каких-то, это хотя бы назовите мне хотя бы один раз, когда поднимался вопрос о скорочении
ядерной зброи, где Россия, Китай, Соединенные Штаты Америки, или кто-то сказал бы, нет, никогда, никогда, нет, мы не будем этого делать. Они всегда говорили, да, конечно, да, мы сейчас все будем. И Россия таким образом показывает свою готовность и участие к другим странам и все остальное. То есть это фарс и игра. Вопрос этой, вопрос этой переклички, он больше... А, еще один момент есть, который, ну, вы же знаете, что во всем мире уже там достаточно громко разговаривают о том, что Соединенные Штаты Америки должны для того, чтобы обеспечить невозможность удара по Украине и по Польше, фактически просто передать небольшой арсенал ядерного оружия, который будет под их контролем стоять в полной готовности на ответный удар по Российской Федерации на территории Украины и на территории Польши. В принципе, этот вопрос, об этом говорят в кулуарах пока. Ну, вы же понимаете, все, что говорят в кулуарах, все рано или поздно станет, скорее всего, достоянием народа. Да, и это, скажем, ну, своего рода предохранитель, который возможен. Ну и на фоне этого всего, естественно, вот бывается перекличка о том, что надо скорочивать. Да, скорочивать, но Соединенные Штаты Америки прекрасно могут сократить свой арсенал, передавший его Польше, и нам немножко. У них станет меньше. Цікаво. Ну, дійсно, думаю, що якщо б ми мали таку зброю, то Російська Федерація тричі подумала б, щоб, для того, щоб приходити до нас. Дивіться, а взагалі ось цю історію зараз багато балачок. От особливо ці, тут треба також нашим телеглядачам зазначити, що особливо ці ось наративи, балачки про транзит влади Путіна, заміну доньку Путіна, Патрушева сина, там і всіх інших родичів їхніх. Взагалі, от всю цю історію транзиту влади вірите в Російській Федерації? Як ви вважаєте, ось чим все скінчиться там? В переход монархію? Ну, от кажуть, що ось транзит влади, дострокові вибори вже плануються і таке інше. Я абсолютно вірю в попитку переходу в монархію Російської Федерації. Ми на сьогоднішній день вже в прямій риториці Путіна, він просто так і говорить, що він цар. Ну, соответственно, у царя є там дуже високопоставлений пожизнь, да? Тот же Патрушев. Так. И, соответственно, у них есть дети. Их дети должны быть тоже царями и пажами. Ну, что тут удивительного-то на самом деле в этих разговорах? Ну, вопрос в том, что... Ну, просто, Дмитро, ну, це якась ну, квазі-трансформація і квазі-еклектика. Наліплено все, піонери, колишня Радянський Союз. Слушайте, оно ж работает, ви розумієте? Ну, оно работает. Ну, когда в храме Христа Спасителя происходит концерт там песен Советского Союза, типа, как воспоминаю, это вот на днях было или будет, я... Ну, це ну, чесно, воно працює, або ми ніколи дійсно ми правду побачимо тільки після того, як буде перемога, і там почнуться якісь у Російській Федерації процеси. Бо ще раз кажу, за всіми даними соцопроса люди самі благають там у них ще жорсткіші міри, ще більше війни робити і таке інше. Але я думаю, що насамперед це все маячняє нісенітниці, і всі ці соцопроси це. Люди роблять за гроші в окремих установах, які називаються ФСБ. У нас щось втратився зв'язок, намагаємося відновити його. Дуже цікавий меседж, кажуть, передав Володимир Путін на всі ті ультиматуми, на всі спроби надавити на нього до Офісу Президента. Ось саме про це ми якраз хотіли поговорити з паном Дмитром. Поки чекаємо на налагодження зв'язочку, треба також зазначити ще таку інформацію, що нарешті в Україні буде більш спокійне життя, більш виважене, бо СБУ
накрила б велику ботоферму, яка займалася поплюженням честі і гідності президента і першої леді навіть казали. Чи дійсно від цього стане легше і на цьому закінчиться вся ця передвиборча кампанія? Передвиборча кампанія, яку затіяли політики посеред війни, ми побачимо, але ще раз нагадую, що в країні йде війна, і починати передвиборчу кампанію за 2 роки до цього, і тим більше під час того, коли йде війна, це катастрофічно нерозумна ідея, катастрофічно нерозумні думки. Тому я наголошую на тому, що потрібно якось взятися до справи, відкинути всю цю метушню і сконцентруватися на тому, щоб воювати на фронті, на зброї, на тилу. Дмитро, у нас щось зв'язок. Так, що-то за зв'язком. А я знаю, що. Дмитро, я вам так скажу, що питання дуже, про яке я хотів вам зараз задати, воно таке, специфічне, давайте так. Дивіться, Дмитро, тут хотів за подію Оленівка. Оленівка – це трагедія, під час якої загинули хлопці, і дівчата з Азову. Дивіться, пам'ятаємо всю цю метушню навколо. Давайте так, згадаємо історію, як це відбувалося, от як вони здавалися в полон. Там були, я пам'ятаю, якісь домовленості між червоним... Гарантії, Червоний Хрест, Офіс Президента, Російська Федерація, там все якось пов'язалося, і всі так спокійні, ну так, все, ми хлопці цілі, вони живі, ми їх повернемо. І ось тут почалася, трошки про це там не до цього було, почали працювати хаймерси. Майже 90 складів, це дійсно для фронту, так що всі зрозуміли, це біда, бідося для Російської Федерації, бо майже всі основні склади вже знищено, а плече підвозу до 90 кілометрів збільшилося, а зараз, якщо ці атакмиси доїдуть, то це взагалі вже історія там про 400 кілометрів плече підвозу. І ось тут почалася от якась, знаєте, метушня відчувалася у Російській Федерації, щось потрібні вони відповісти. І от тут кажуть, що якийсь меседж от вони якраз передали через Оленівку. Ось цю, що це ось така собі особиста розмова між Путіним, його режимом і Офісом Президента. Що вам відомо з цього приводу? Чи дійсно ця інформація відповідає? Я думаю, що це моє мнення, що це не зв'язано з хаймерсами, іменно те, що произошло. Ну, понятно, что Путин и Российская Федерация действуют абсолютно, они террористы действуют абсолютно террористическим образом. Понятно, что все международные правила соглашения, им на них плевать. Понятно, что им надо запугивать наше, как бы, скажем, наше руководство и наше, и в том числе и наших людей. И это вот такой себе месседж Зеленскому, а скорее всего окружению Зеленского. Я хочу напомнить, что я так считаю, что в окружении Зеленского огромное количество людей, которые еще вчера там были фактически, по всем косвенным признакам можно назвать их кремлевской агентурой, да? Эти же люди говорили нам, что войны не будет, что они все домоются. Это они же ввели в Омана и Владимира Александровича по этому поводу и многие другие вопросы. Мы все знаем, что в Соединенных Штатах происходит скандал, уже такой открытый скандал по поводу пана Ермака, и Спаркс не останавливается и требует вообще это все расследовать и наказать, да. Общество Украины требует точно так же убрать, как минимум убрать Ермака, уже расследовать и наказать. Ермак зажат в тиски. И, соответственно, своим кремлевским хозяевам, наверное, стал гораздо меньше связываться, где-то протягивать руку, гибридно протягивать руку помощи, идти на какие-то домовленности, говорить о каких-то переговорах. В таком жестком контроле и в таких тисках он, соответственно, должен действовать так, чтобы он не был и дальше замечен, хотя там Арахамия и Абрамович
по-моему, этого было достаточно, да. Но и вот, скажем, господину Ермаку и Владимиру Александровичу Зеленскому таким образом передали большой привет, что они прогарантировали народу Украины. Они сказали, что они контролируют, а вот вам, что стоят ваши слова и ваши гарантии, если вы с нами не сотрудничаете. Ось така. Тобто, це щоб позиція була не дуже самостійною. Що ось давайте ми все-таки тут. Знаєте, так багато хто каже, що всі війни на цьому світі вони закінчуються з перемовинами і якимось мирним договором, так чи інакше. Так чи інакше, тобто, ну і дійсно, ми не маніяки. Ми ж не підемо палити Російську Федерацію, розумієте? Ми ж не маніяки, Дмитро. Мирні договори, типу Мінська-1, Мінська-2, Мінська-3 нам не нужен, розумієте? Ні, така нам історія нужна, не про нас. Нам нужна победа, розумієте? І нам не нужны, як на початку війни, вся же та же шайка пыталась підписати мирне соглашення, здавши Донбас і часть Херсона и оставить Крым и так дальше. И тот же Давид Арахамия, который подписал фьючерс Абрамовича, бегал по военным, понимая, что не пролазит в обществе, бегал по военным и пытался их уговорить со словами, что, что типа нам эти регионы не нужны, понимаете? То есть вот о чем речь, понимаете? А на сегодняшний день вот эта вся, скажем, лояльная к Российской Федерации тусовка, которая руководил господин Ермак, так же, как и офисом президента, она зажата в такие тиски, что она не способна больше никаким образом особо двигаться и помогать Российской Федерации и делать какую-либо коллаборацию, да, потому что общество не поддерживает ровным счетом ничего, военные не поддерживают ровным счетом ничего. Международная общественность взорвалась и понимает, кто эти люди. Отлично. И говорит об этом вслух уже. И требует от Зеленского принять какие-то решения по поводу этих людей. Вот что происходит. И естественно, Российская Федерация передает таким образом привет, потому что эти люди на должностях. Если бы их убрали, их не существовало бы, то некому бы было бы привет передавать, и, наверное, ребята были бы живы. Може, це, дивіться, я не знаю, це тільки після війни ми з вами дізнаємося всю правду того, що відбувалося, і багато подій, які з'явилися. Рано чи пізно правда вилізе наружу. Вийде. Більше, я кажу зараз про ось рішення і президента, і влади, і нам вони здаються незрозумілими, і ми думаємо, ну як же це так, от російська агентура, сюди. А може там подвійна гра, може перевербували. Чесно кажучи, ми це дізнаємося після перемоги. Перемога. Я маю надію, що перемога вона буде за нами, і всі вороги нашої країни згинуть, і шпигунів ми всіх знайдемо, зловимо, посадимо. На самий останок, вже у нас немає часу, це такий бліц. Не хотів вас запитати, ось з приводу цієї ботоферми. Що, тепер все спокійніше в країні, все буде, нічого вже не трапиться? Ген, давайте так. Знаете, это такой фарс, и вот этим фарсом с ботофермами и со всякой ерундой практически занимался каждый из глав службы СБУ. Во-первых, там нету, скорее всего, что нету личной ботофермы или там этих ботов Петра Алексеевича или лично Зеленского или там еще что-то. Есть крупные компании, которые предоставляют подобные услуги. Предоставляют они фактически их тем, кто им платит. И вот поверьте мне, что офис президента платит не меньше, а то и больше, чем Петр Алексеевич, который тоже платит подобным компаниям для того, чтобы комментировать, разгонять и так дальше и тому подобное. Подписывать, лайкать и так дальше. Это первый момент. Второй момент, к чему я говорю, что каждый приходящий новый главный СБУшник пытается таким образом показать, какой он крутой парень. Тот парень, который сегодня пришел, мы об этом с вами в каком-то эфире говорили, он временный пассажир, и это ужаснейшее назначение. Есть ряд причин, о которых я уже говорил, а не буду повторяться. Он временно выполняющий обязанности. Скорее всего, на сегодняшний день все понимают, что он не останется на своем месте, а ему очень хочется. Но вот
Надо же показать, как он работает и как он красиво вообще. А у Владимира Александровича на Петра Алексеевича, видать, идея синкрезии такая, как когда-то у Петра Алексеевича была на Саакашвили, понимаете? Зрозуміло. Ну, все, тут, вот... все тут, Дмитро, тут все тоді, все, я навіть викреслив ось цей варіант з голови. Ну, дякую вам, що ви якось пролили світло на цю всю історію. Дякую вам, Дмитро, що долучилися до ефіру. Дякую, що були з нами. Тримаємося. Тримаємося. А я нагадую нашим телеглядачам, у нас немає ботоферми, тому я вас благаю, заходьте на YouTube-канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.